Таке вітання від виконавців ансамблю «Бревіс» працівники лікарні зустрічали оплесками. Розважав і гумор у виконанні Ігоря Чепіля. Ми хочемо побажати, щоб вас ніколи не попадало бажання радіти, веселитися за життю, тішитися. І ще раз вас вітаю з професійним святом. Я вражена. І мені дуже приємно. У нас зараз 16 пацієнтів на даний момент. Ну, багато виписується, поступають. Це щоденна тяжка праця. Це відповідальність є. В обласній інфекційній лікарні сьогодні працює близько 300 медичних працівників. Частину сьогодні під час концерту привітала і нагородила грамотами та подяками заступниця генерального директора лікарні Наталія Дьоміна. Дякує артистам за вітання, колегам, медикам за важку роботу та розповідає, що лікарня забезпечена всіма засобами захисту, а станом на сьогодні цілком заповнена пацієнтами. Практично 100% заповнення лікарні. На сьогоднішній ранок у нас було 99 пацієнтів. Слава, дякувати Господу Богу, що вкрай важких, я маю на увазі хворих, які є заінтубовані, мається на увазі на штучній вентиляції, ми на сьогоднішній день ще не маємо, але хворих є багато в відділі інтенсивної терапії. Востаннє виступали перед публікою ще в березні, розповідає художній керівник філармонії Ігор Дем'янець. Каже, цей 40-хвилинний концерт вирішили провести, аби підтримати медиків. Позавчора до мене подзвонила одна знайома, яка працює лікарем в онкодиспансері. І вони також приймають цих власних пацієнтів, хворих з ковідом. І захворіла одна її досить близька знайома, яка ось 3 місяці десь працювала, ну, витягує, скажімо так, працює над цими хворими, і вона захворіла. І, власне, її привели вчора сюди. І десь отака, це було поштовхом для того, щоб зробити такий концерт. Юрій Надольський, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.